Частина ботанічного саду у Жну, що розміщена в мікрорайоні Шахта, з одного боку вабить тишею, а з іншого – відлякує сміттям. Проте в Ужгородському національному університеті активісти продовжують прибирати відходи та облагороджувати місцину. Та й не просто прибирають, а й одразу сортують сміття. Екопікнік «Прибери, відсортуй» ініціював Центр інновацій та розвитку УЖНУ у такий спосіб, продовживши серію заходів в університеті з підвищення екокультури. Університет підписав два важливі документи в напрямку екокультури. Перший такий документ – це меморандум про співпрацю з станцією заготівлі вторсировини проєктна 3, завдяки чому ми почали встановлювати сортувальні баки. І меморандум з громадською організацією «Зелений Вариш». Завдяки цій співпраці ми проводимо інформаційні пізнавальні лекції по сортуванню сміття. Вже є у нас в трьох корпусах пластикові зовнішні контейнери сортувальні, ми сортуємо пластик, скло, папір. І вже з вересня місяця з'явилися картонні всередині. На факультетах, уже 11 факультетів має можливість сортувати сміття і два адміністративні корпуси. Лекції про сортування сміття слухали вже на 5 факультетах. Тепер настав час закріпити теорію на практиці, додає організаторка заходу Альона Алмашій. Наразі ми намагаємося от цю теоретичну складову через призму реальності вивести на практиці. Тобто ми, на даний момент у нас є змога провести прибирання території ботанічного саду, тим самим навчитися це сміття відсортовувати. Захід ми робимо спільно з громадською організацією «Зелений Вариш» та нашим студентським профкомом. Лекції проводить Анна Сабодош, голова громадської організації «Зелений Вариш». Згадує візит на біологічний факультет. Була дуже задоволена тим, що молодь сприймає екотему дуже круто, класно. Вони давали свої ідеї. Ми обговорювали, як і сортування відходів, і вплив людини на довкілля, і зміни клімату. І дуже класно, що взагалі така молодь активна і долучається до позитивних екозмін. Якщо ви бачите, наприклад, пластикову пляшку, ми її сортуємо в окремий пакет. От металеві бляшанки, ми їх можемо брати і віддавати в метал. Оскільки напередодні випав дощ, то, до прикладу, знайти папір, придатний для переробки, практично неможливо. Отож, сортували лише за деякими фракціями. Пластик, скло, метал, ну і змішані відходи, які в нас будуть, також ми заберемо їх з собою. А потім все це поїде на переробку. До прибирання долучилися студенти медичного, біологічного, факультету здоров'я та фізичного виховання, історії та міжнародних відносин. Загалом близько 40 учасників. Ми навчаємося на спеціальності «Середня освіта. Історія». Зараз ми навчаємось на даний момент на першому курсі. І ми дуже раді допомогти нашому університету, щоб ми тут поприбирали і якось долучилися до нашого такого життя на нашій землі, і щоб ми могли тут жити і в чистоті, і в порядку. Ми прийшли сюди факультетом, у нас тут різні курси, різні спеціальності. Ми раді для того, що ми долучаємось до цієї діяльності. Це гарний приклад для людей. Дівчина сортує сміття і вдома. Ми з батьками сортуємо органічне сміття, те, яке можна переробити, там метал окремо, скло окремо, папір. Замість того, щоб в магазинах брати поліетиленові пакети, ми беремо або шопери з дому тканеві, або просто, якщо, наприклад, овочі, то ми просто їх важимо, складаємо окремо в корзинку, а стікери окремо кладемо. Акція не лише відновила можливість замилування красою природи очам усіх, хто тут опиняється. Учасники зібрали й чимало такого сміття, яке можна здати на переробку. Вторсировину одразу ж відвіз екобус на станцію заготівлі вторсировини «Проектна 3».